Шановні миколаївці, ви дивитесь «Чим живе область» на телеканалі «Миколаїв». З вами я, Віолета Ордюнян. Сьогодні у мене в гостях Олексій Бродецький, перший заступник голови Миколаївської райдержадміністрації, а також Олена Завгородня, начальник відділу освіти Миколаївської райдержадміністрації. Вітаю сьогодні у нас в гостях. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, пане Олексію, який стан сьогодні в Миколаївському районі? Які є нагальні проблеми, які ви маєте сьогодні вирішувати? Ну, як і кожного дня у виконавчій владі. Да, це проблеми бюджетів, в першу чергу, бо основа – це наша економіка. Бюджет район виконує на сьогодні на 130%. Це проблеми в сільському господарстві, де йде під посів, а ми в цьому році, до речі, отримали по оперативним даним, бо статистики ще немає, отримали рекордний 160-тисячний урожай ранніх зернових. Це проблеми підготовки до зими бюджетних установ, організацій, яка зараз дуже активно йде. Почався навчальний рік, проблеми. Йде децентралізація в районі, вирішення проблеми. Проблеми житлово-комунального сектора. От проблем доволі таки багато. Як вирішуєте, чи є певні, які стоять на першому місці, що треба за необхідністю на першу чергу виконувати? Ну, ви знаєте, важко сказати, от, допустимо, кожного дня, да, що на першому місці. От сьогодні в нас зранку з Оленою Андріївною нарада там по проблемах шкільних. Сьогодні у нас дуже неприємна подія. Сьогодні ми ховаємо воїна АТО, який не на фронті загинув, да, а помер у госпіталі. Але там дуже багато проблем. І от яка із них важливіша на сьогоднішній день? Тобто для кожного дня, да, от у нас от великих до маленьких, але не всі важливі. Для кожної важливі. Соціальної групи є першочергові. Але всі вони важливі, да. Проблема. Дякую. Ну, давайте почнемо з таких основних проблем, які є в кожному районі, це проблеми медичної галузі. Який стан у медичної галузі в вашому районі? Чи є скарги від місцевих жителів? І які саме? Ситуація, як і скрізь, непроста фактично. У Миколаївському районі у нас одна із самих розгалуджених галузей охорони здоров'я по всій області. Ми маємо 23 фельдшерсько-акушерських пунктів, ми маємо 13 амбулаторій і центральну районну лікарню. В рамках реформи, да, дуже активно працюємо по створенню госпітальних оцих округів, по створенню госпітальної ради, виконуємо доручення облдержадміністрації, співпрацюємо з департаментом. Важкувато воно, звісно, йде. Чому? Тому що проблеми, які в нас є, це в першу чергу кадри. Да, ось кадрів на селі немає. Є у нас кадри у районі лікарні, якими ми гордимося, але в рамках госпітального округу ми деякі можемо втратити. Тобто це те, що йде, переговори, домовленості, ну, процес йде. Головне в нас кадри, ну, не вистачає ще, звісно, і певних кількості там, матеріального забезпечення, хоч в минулому році ми змогли дуже серйозно підкріпити наші амбулаторії, ФАПи, вони отримали комп'ютери, нову техніку і так далі. В цьому році в зв'язку з децентралізацією ситуація трошки складніша. А як просувається реформа децентралізації у районі? А децентралізація – це та червона ниточка, яка йде по нашому району, тому що в кінці минулого року ми отримали вибори у 4 громадах. 8 сільських рад із 18 відійшло від району і почали будувати своє, так сказати, самостійне життя. Процес дуже непростий, да, тому що, ось, допустимо, у нас було 24 школи, залишилося в межах району 14, 10 відійшло до ОТГ. Да. Було 22 дитячих садочка, залишається в нас на сьогоднішній день 12. Аналогічно по закладам культури і так далі. І ось те, що непроста ситуація і в ОТГ, і в відносинах з ними, знаєте, як люди отримали дуже великі повноваження, у них є проблеми з кадровим забезпеченням, але вони
налаштовані, так сказать, будувати своє вже самостійне життя. Не завжди навіть до нас прислухаються там в парадах. Але сідаємо за стіл переговорів, діалоги, дискусії, приходимо до співпраці. До співпраці є. Ми тільки раді, ну, із-за цього ви уявіть собі, що ці 8 ОТГ, да, вони забрали у нас 2/3 районного бюджету. І якби не було такої співпраці, ну, було б дуже тяжко нам утримати всі ті об'єкти, які ми повинні утримувати. Дякую. І наступне питання стосовно врожаїв. Ви сказали, що у вас там рекордні суми врожаїв. Який стан у сільському господарстві? І я думаю, що врожай – це не проблема все ж таки. Це дуже гарна новина, що у нас рекордна кількість, так? Але все ж таки є певні недоліки, як ви з ними боретесь? Ну, треба сказати, ми ж говорили про те, що у нас кожного дня ж не тільки проблеми, да, але й невеличкі радощі. В тому числі ця радість, я ж підкреслюю це за оперативними даними, бо статистика буде пізніше, але такого гарного врожаю у нас не було. Причина головна – це, що заходять серйозні відповідальні сільгоспвиробники, да, які дотримуються технологій відповідних, мають техніку, а відповідно й гарні врожаї. Проблема, яка дуже серйозно стоїть перед нами, і над цим працюємо і ми в райдержадміністрації, і працюємо спільно з командою нашого губернатора, це ефективне використання землі і використання землі без правоустановчих документів. Отут, як кажуть, дуже серйозні проблеми, але потихеньку наводимо лад, порядок і тут. І стосовно стану доріг, так, коротко розкажіть, будь ласка, і вже перейдемо до наступної теми. Дороги, вони, це болюча проблема, так як і завжди. Буваючи в інших районах, я бачу, що ми ще щасливі, Миколаївський район, у нас порівняно з іншими районами стан доріг ну, кращий, але також маємо проблеми про те, що з окремими населеними пунктами або всередині населених пунктів. Я думаю так, що оця проблема вирішиться тоді, коли ми отримаємо, мається на увазі область, отримає на баланс оці дороги, так, де ми будемо бачити свій фінансовий ресурс самі, де ми будемо бачити, які дороги найпотрібніше нам в першу чергу робити, от тоді воно здвинеться. Бо поки що, наприклад, минулий рік був досить бездарний по відношенню до ремонту доріг. В цьому році воно йде краще. Великі суми вкладають і наші ОТГ у ремонт доріг у себе на селі. Ще раз повторюю, от коли станемо господарями, тоді, я думаю, воно буде трошки краще із роботою в цьому напрямку. Дякую. Зараз ми поговорили коротко про нагальні питання в Миколаївському районі. І зараз перейдемо до більш актуальної теми на сьогоднішній день – це освіта, оскільки почався вже навчальний сезон. І ми можемо вже говорити, що освіта є центральною темою для будь-якого населення. Отже, пані Олена, розкажіть, будь ласка, в якому стані у нас сьогодні освіта і як просувається реформа децентралізації в галузі освіти? Доброго дня, глядачі! По-перше, я хочу привітати всіх освітян, батьків, учнів з початком нового, такого насиченого на нововведення навчального року. Децентралізація влади, яка відбувається в державі у нас в районі, вона, звичайно, підійшла дуже тісно і до такого питання, як децентралізація освіти. Ми маємо, дійсно, як зазначив Олексій Олексійович, сьогодні 4 утворені вже громади у нашому районі. З 1 січня 2017 року наш відділ освіти здійснював і забезпечував функціонування 24 шкіл. А з 1 січня 2017 року, коли утворилися вже громади, то на сьогодні 10 шкіл відійшли в підпорядкування вже місцевих органів самоврядування. Але протягом першого півріччя, відповідно до заключених договорів, ми все-таки забезпечували їх функціонування і методично надавали допомогу, і фінансові забезпечення здійснювали. На сьогодні громади вже визначилися. Школи всі перейшли в їхнє підпорядкування, і тому ми маємо таку цікаву на сьогодні картину,
по мережі. Це відділ освіти районний, який забезпечує функціонування 14 шкіл, із них 10 шкіл першого-третього ступенів і 4 школи першого-другого. А 10 шкіл перейшли в 4 громади. Ми маємо ще 4 відділи освіти. Ми маємо, що кожний відділ освіти вже вибудовує свою освітню таку стратегічну лінію. Я думаю, це явище абсолютно нормальне. Я взагалі впевнена в тому, що децентралізація, вона передбачає поліпшення і здійснення всіх реформ, які мають слугувати на поліпшення і життя в цілому розвитку нашої держави. Тому цей процес, я вважаю, він має продовжуватися. І якщо, можливо, будуть питання, можливо, зразу я скажу, я вбачаю в цьому, що це не є якась трагедія, а це навпаки гарний шлях стратегічного розвитку нашої держави, в тому числі і району. Да, проблеми є, зазначив Олексій Олексійович, але я впевнена, що цей перехідний період проблеми будуть вирішені, і кожна громада, маючи свій відділ освіти, зможе забезпечити повноцінне функціонування своїх навчальних закладів. Впевнена, що ще будуть у нас утворюватися громади, який буде далі шлях, побачимо. Угу. Співпраця у нас на сьогодні існує. Є проблеми, можливо, ще але, про них але і поговоримо. Але ви їх плідно вирішуєте. Проблеми, ви знаєте, які проблеми є, вони і були. Хтось боляче сприймав відокремлення шкіл. Ми пройшли цей етап. Як я вже зазначила, я вважаю, що це лише на поліпшення в цілому нашого життя і в тому числі вирішення, позитивне вирішення освітянських проблем. Угу. Олена Андріївна, скажіть, будь ласка, а що змінилось у вашій галузі після утворення 4 об'єднаних територіальних громад в районі? Змінилося, я вже сказала, по-перше, змінилася мережа. Але це не головне. Це так, змінилася мережа на освітній карті нашого Миколаївського району. Я думаю, що в цілому змінюються і форми управління освітою. Адже не секрет, що на місцях, якщо голова сільської, селищної ради, а тепер уже начальники відділів освіти, місцеві, вони, принаймні я так думаю, що вони повинні знати дуже добре свої проблеми конкретні. Адже це не зверху хтось дивиться, як функціонує навчальний заклад десь там у далекому селі Корчино чи в далекому селі Червоне Поле. А на місцях люди знають свої проблеми. Тому на місцях вони можуть їх і вирішувати, враховуючи ті чи інші свої показники або враховуючи і кадровий потенціал. Тому коли дійсно здійснюється і вже відбулося так управління і делеговані повноваження, а не тільки повноваження, а й відповідальність за управлінську діяльність цієї освіти на місцях, люди, які дуже свідомо до цього мають відноситися, це буде слугувати на підвищення якості освіти. Угу. А скажіть, будь ласка, які переваги жителям окремого населеного пункту району дає децентралізація освіти? Децентралізація освіти, от я вже почала про це дещо говорити, переваги в тому, що вони є господарями своєї освітньої галузі. Господарями – це не значить, що я верховенство моє і я. Господарями – це значить, що вони знають проблеми знизу, що вони знають свої кадри, вони дуже чітко, свідомо володіють фінансовими ресурсами, і тому вони можуть бачити, які кінцеві результати має надавати та чи інша школа. Адже не секрет. Ми є сільський регіон. Наприклад, дивіться, якщо це було ще 20 років тому назад, у нас в районі було 6 тисяч учнів, 6120, і було 33 школи. Роки йшли, у нас стало 4 тисячі учнів, а кількість шкіл залишилася. Ми обслуговували будівлі, тому що у нас є така мережа, у нас було державне фінансування. На сьогодні у нас ще з 2009 року деякі школи зникли з карти, тому що просто там не було дітей, демографічна ситуація на селі і в нашому районі, вона, я не скажу, що вона критична, але вона є складна. Ми на сьогодні маємо 2700 учнів абсолютно на всі школи, і громади, і наші, але кількість шкіл залишалася. Тому на селі уже зараз громади, маючи 2-3 школи, будуть бачити їх ефективність. Не хтось десь буде говорити, або державний закон, ми не фінансуємо школу, бо там менше, ніж 25 учнів. Можливо, ви знаєте, я завжди говорила, я і на сьогодні стою на тому, я стверджую,
що на селі може бути школа із 5 учнів, якщо вона надає якісні послуги дитині, і якщо вона забезпечує навчання. А може бути школа, яка неефективна, де 70 учнів. Тому громада, маючи на своїй території 2-3 школи, уже знає ці проблеми. І вона може сама прийняти рішення, що цій школі дати життя і розвивати, незважаючи на ту кількість дітей, бо вона, можливо, віддалена, можливо, інші проблеми. А ця школа, яка не має кадрів, яка не має матеріальної бази, вона повинна бути приєднана, ну тепер, як ми говоримо, до опорної школи, які також в перспективі мають створюватися. От, до речі, чи створені вже опорні школи у вашому районі, і які перспективи на їх утворення? Ви знаєте, на жаль, в нашому районі на сьогодні не створена жодна опорна школа. Тут є свої проблеми. Ми приміський район, у нас немає районного центру. І учням, якщо, наприклад, добиратися до однієї із опорних шкіл, треба спочатку приїхати в місто Миколаїв, а потім повертатися, наприклад, Була-Ольшанська, треба учням радсаду приїхати в Миколаїв, а потім їхати в Ольшанку. Але я думаю, це ще і не та головна проблема. Ми дійсно ще були не готові до створення опорних шкіл. У нас велика була мережа, школи наповнювані залишалися низькою, 11,2. На сьогодні вже в нас є певні свої погляди, ми навіть вже подавали і заявку на Департамент освіти і науки. У нас є бачення створення 2 шкіл, вибачте, Радсадівської та Зеленоярської. Школи перспективні, школи мають всі умови, як матеріальні, так і кадрові. І я так впевнена, що якщо у нас ми залишимося в такій мережі, як ми на сьогодні, то є можливість, в першу чергу, Зеленоярську школу перевести вже в статус опорної школи Миколаївського району. От ви кажете, що поки не готов район зробити опорну школу, але для того, щоб був готовий, треба оптимізація цих шкіл. Як відбувається процес оптимізації, чи відбувається він взагалі, які вже є результати? Ви знаєте, оптимізація, ну взагалі ми розуміємо, що оптимізація це є... Ми шукаємо найкращі, найефективніші шляхи вирішення любого процесу, в тому числі і по школах. І оптимізація, на жаль, здебільшого склалася для жителів, для батьків та й для окремих вчителів, коли ми чуємо слово оптимізація, це лише закриття шкіл. Адже оптимізація передбачає і реорганізацію, і навіть відкриття, оптимізувати умови навчання. Тому оптимізація – це не є закриття лише шкіл. Хоча здебільшого оптимізувати на сьогодні – це зробити найефективніший навчальний процес, якраз і стали ми перед такою ситуацією, що в класах менше 5 учнів, значить учні вимушені йти на індивідуальне навчання. В школі наповнюваність класів 6-7 учнів, а то й того менше. І ці 2 школи знаходяться поруч. Тому, звичайно, відшукувати ці ефективні шляхи нам приходиться. Наприклад, дивіться, у нас є такі школи, Кир'яківська школа і Петрово-Солонийська. Це одна сільська рада, Кир'яківська сільська рада. Школи 2 поруч. Відстань між ними менше кілометра. Як я говорю, крайнє село Кир'яківки, крайня хата з Кир'яківки, є перша хата Петрово-Солонихи. І якщо Кир'яківська школа, вона забезпечена кадрами, вона має спортивну залу, вона має їдальню, вона має кадри, вона має матеріальне оснащення. І дуже славна, з великими традиціями Петрово-Солонийська школа, більше 100 років школи, це колись в ті далекі часи була одна із головних шкіл району, де було 2 зміни, чи ще до воєнних часів школа. Але це 2 одноповерхових таких будиночка, нагадують велику сільську хату, де немає, все життя там не було спортивної кімнати, немає їдальні, немає централізованого опалення, на жаль, ще там і пічне опалення. То, звичайно, почали ми з батьками говорити про те, що є шанси у дітей отримувати якісну освіту поруч у школі, тим більше є шкільний автобус, який забезпечує підвіз у цього одного на відстані 1 кілометр. Це пройшло непросто. По оптимізації мені цікаво вести розмову і донести це і глядачам, і батькам, і учням. І хотілося, щоб це почули, тому що це дуже складний процес, болючий для всіх, для вчителів, для батьків, для учнів і для нас, управлінців.
Але треба робити, бо наша кінцева мета все-таки дати міцні знання учням. Так ось по Петрово-Солонецькій школі. Да, весною, по весні, коли відбувалися ці перемовини, батьки не погоджувалися, навіть депутатський корпус районний не погоджувався, бо закриття шкіл, як говорять, це на сьогодні непопулярна є лінія роботи. Ви знаєте, але нам вдалося влітку, до речі, звичайно, чинили опір самі вчителі, ну, не можна про це не говорити, бо дійсно людина втрачає роботу на селі, це дуже важлива проблема. Але на сьогодні протягом літа ми змогли все-таки перевпевнити батьків, надати роботу всім вчителям, які того бажали цієї школи, їх там було 5 чоловік всього, і дітки старшої ланки, 5 і 9 класи, на сьогодні всі навчаються в Кирьяківській школі. Тобто була необхідність закрити школу? Звичайно. Не закрити. Не закрити, ні в якому разі. А перевести 5 і 9 класи у Кирьяківську школу. А початкова ланка повноцінно функціонує в цій школі з 1 по 4 клас. Вчителями-фахівцями. Тому що в цій Петрово-Солонецькій школі була ще проблема. Якщо у них є фахівці з 1 по 4 клас, всі, то в 5-9 класі 5 вчителів, вони забезпечили викладання всіх 19 предметів. Тобто один не фахівець, він же викладав і фізику, і географію, і математику, і англійську мову, і так далі. Тому від цієї проблеми ми і відійшли. Але ви знаєте, що цікаво? Можна говорити про оптимізацію довго. Це для мене не проблема, а хотілося б донести це. Сьогодні вже такі проблеми, як якість навчання, піднімають і самі батьки. От ви знаєте, за літній період було наскільки цікаво працювати, складно, але цікаво. Ось в Петрові-Солонеці мені приходилося разом із головою адміністрації, з Олексієм Олексійовичем, декілька разів приїздити до вчителів, до батьків, до дітей. Ми пояснювали, що буде на краще, коли старша ланка, не маючи фахівців, жодного кабінету немає обладнання. Ну, це старенька будівля, немає де спортом займатися, ну немає де. А поруч така красуня школа. Це нам вдалося, впевнили. А ось інша школа, Новоандріївська, там вийшла ситуація абсолютно кардинальна. Там самі батьки почали піднімати проблему. В травні місяці з головою адміністрації, от із Олексієм Олексійовичем, ми були в цій школі, вчителі запитували, чи буде наша школа існувати. Відповідь – буде. Вона віддалена. Вона від найближчої нашої школи, Ковалівської, 14 кілометрів. Це школа 1-2 ступенів. Звичайно, буде. Але, на жаль, у вас індивідуальне навчання, тому що в 5 класі 2 дитинки, в 6 – 3, у 9 – 1, у 8 – 2. Індивідуальне навчання. І що відбулося влітку? Батьки почали писати всі заяви. На жаль, це вони почали писати вже на початку серпня, але ж все-таки. До голови адміністрації, на районну раду, до мене делегація приїздить у відділ освіти. Ми не хочемо, щоб наші діти навчалися за індивідуальною формою навчання, давайте їм повноцінну освіту. А повноцінну освіту ми можемо давати в нашій Ковалівській школі. А поруч ще є дуже гарна школа іншого району, Веселинівського, Варюшинська школа. Я й туди поїхала, подивилася ті умови, 5,5 кілометрів від нашої Новоандріївської. Познайомилися ми з заступниками, провели екскурсію по цій школі. То ми, батьки, підняли питання оптимізації. Батьки сказали, ми беремо дітей у повноцінну школу. То тепер з ініціативи батьків ми учнів 5-9 класів перевели до Ковалівської школи. А початкова ланка повноцінно функціонує в Новоандріївській школі, залишилася в селі Новоандріївка. Дякую, що ви так приймаєте всі будь-які проблеми як гарну новину, щоб їх вирішувати. Дякую така вам за ваш місія. Оптимістичний така погляд місія. На все. Пане Олексію, які у вас враження або очікування після прийняття нового закону про освіту? Ну, ви знаєте, от ви самі підкреслили, стакан води, да, наполовину повний, чи наполовину пустий. Якщо будемо добре працювати, причому працювати всі разом, знаєте, не критикуючи, а напружуючись, беручи кращі ці зернятка, які заложені, і розвиваючи, буде тільки користь. Нас ось можу запросити, в нас відділ освіти, да, в зв'язку з скороченням, ну, кількості виконавчої влади і так далі, у нас немає відділу спорту. Раніше був, зараз немає. Відділ освіти виконує і ці функції.
І ось там, де, допустим, депутатський корпус районної ради, депутати обласної ради нашої, да, народний депутат наш і райдержадміністрація разом, у нас, ну, як ніколи зараз, і чемпіонати району, і дитячі, і дорослі, з різних видів спорту. Отак само, коротше, гуртом, як кажуть, легко і батька бить. Того я за співпрацю, за те, що разом переборювати будь-які труднощі. І все буде в нас добре. Дякую за ваш дійсно оптимістичний настрій. Я бажаю, нехай у вас все вдасться, і нехай будь-які проблеми, які ви маєте у себе в районі, вони вирішувалися з легкістю, з гарним настроєм, і головне, щоб вони вирішувалися. Знаєте, ми чекаємо, дійсно, ми чекали дуже закон про освіту. Я розумію, що це не є реформа освіти, що це є дуже важливий крок на цьому етапі, але ми чекаємо, і відбувається оновлення змісту освіти, оновлення кадрів буде, прозорість фінансування, закон про освіту ми чекаємо і думаємо, що коли він втілиться в життя, то наша освіта буде дуже процвітати гарно. Так, саме так і буде. Я вам дякую за участь сьогодні у нас в програмі. Я нагадаю, що сьогодні у мене в гостях був Олексій Бродецький, перший заступник голови Миколаївської райдержадміністрації, а також Олена Завгородня, начальник відділу освіти Миколаївської райдержадміністрації. Сьогодні з вами була я, Віолетта Ротюнян. Ви дивились «Чим живе область» на телеканалі Миколаїв. Залишайтеся з нами. До зустрічі.